Вітаю на часі обласні новини. В студії ведуча Світлана Поробок. На офіційну електронну пошту Хмельницької атомної електростанції сьогодні надійшло анонімне повідомлення з погрозою вчинити терористичний акт. Про це повідомив заступник начальника відділу зв'язків з громадськістю у ЗМІ Юрій Самолюк. За його словами, наразі ведуться слідчі дії. Хмельницький національний університет замінували. Інформацію про це підтвердила прес-секретар Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, повідомлення про замінування до правоохоронців надійшло о 15:57 від проректора університету. Начебто замінували третій корпус. Вийшов на місці події, працюють правоохоронці та сапери. Сотня близнят, двійнят та трійнят пройшли центральною вулицею Хмельницького. Найменші учасники – немовлята в дитячих візочках. Парад близнюків відбувся у Хмельницькому в 8. Подробиці розповість Тетяна Ворожцова. 16-річні Яків та Павло Харченко навчаються у коледжі. Зізнаються, у школі іноді їх не розрізняли. Так, було. В школі вірші були і не раз. Ніколи не розрізняли. Ми завжди вірші, там, тексти всі там, переділися і пішли здавати. А це Юля і Лілія Золоті. Ми разом малюємо, разом читаємо, разом допомагаємо мамі. Мама Світлана каже, двійня для неї з чоловіком стала сюрпризом. Звісно, витрати вдвічі більше, сил вдвічі більше йде. Але це класно, це подвійна радість, тим більше дві дівчинки, мамина гордість, радість, тим більше красуні, тим більше розумнички. Ілії і Даниїлу по 4 роки. Це вже наш четвертий парад близнюків. Ми щороку із самих полюшок приходимо на цей парад. Ось нам дуже подобається, тому що дуже велика увага, надзвичайно велика до таких малюків. Це вже не перший парад, ми тут вже п'яте. І ми дуже раді цьому святу, тому що тут збирається багато нових дітей. Різні за характером, часто конфліктують та майже нерозлучні. Так про близнят розповідають батьки. Вони зовсім різні, у них двійнята, але вони одна по-своєму вредна, друга по-своєму вредна. До прикладу, одна спокійніша, от так само ми купляємо щось одинакове, то та, допустим, спокійніша до вибору, а та от стоїть на своєму, що я хочу таке і все. Тільки на перший погляд здається, що діти є однакові. Насправді вони дуже різні, абсолютно протилежні. Даниїл більш має спокійний характер, Ілля більш такий з перчинкою. Сотня близнят, двійнят та трійнят у супроводі естрадно-духового оркестру та мажоретик пройшли вулицею Проскурівською. За рахунком, це 8-й парад близнят, каже заступник начальника управління молоді і спорту Хмельницької міської ради Олена Манзій. Це хмельничани, вікова категорія, ну, від народження в нас є в візочках зовсім маленькі, по кілька місяців, і не обмежено. Ми хочемо якось відокремити діток таких особливих, щоб вони побачили всі свої плюси в тому, що вони такі, що в них є братик або сестричка ідентичний їм, що вони не одні такі, що їх багато. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Світ моїх захоплень із такою назвою 11-річна майстриня із Кам'янець-Подільського Богдана Ілія презентує в Херсонській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара виставку своїх робіт, більша частина яких – це неткані гобелені. На відкритті виставки побували наші херсонські колеги. Подробиці у їхньому сюжеті. Херсон – не перше місто, до якого Богдана привозить свої роботи, сказала нам мама майстрині. Її гобелени, малюнки та ветинанки бачили в Києві, Житомирі та Хмельницькому. Бажання творити, за словами жінки, з'явилося у її доньки в 4 роки. Фактично дитина почала малювати, ну, певно, з півтора року. Я її дала у олівець руки і зрозуміла, що в дитини є ось ця жилка, є задатки. Вона малювала такі роботи, я дивувалася дійсно, що дитина от, звичайно, це були, можливо, якісь каляки-маляки, але вони мали вже якийсь зміст. Любов до створення картин у техніці нетканий гобелен, говорить Ірина Ільїна. Її доньці прищепила вчителька. Богдані сподобалося саме от нитки, процеса, натягування рамки тканиною, як воно це все виходить. Ну, фактично, малює нитками, наскільки мені здається, гарно. Дівчинка розказала, що на своїх гобеленах зображує переважно природу.
Десь беру з інтернету, десь з голови, може, придумаю щось, а може, десь з природи знайду. Перша робота була метелики в саду, а я побачила метелики в смородині і захотілося їх вишити. На відкриття виставки прийшли професійні художники. Особливо мене вразили витинанки. От там три витинанки, це складна така техніка, але вони вже такі серйозні, особливо композиція. Багато мальв насіяла війна. Солідна і складна, і дуже серйозна. Я просто в захопленні, я навіть не сподівалася, що таке, от, така маленька дитина може зробити. Ну, по-перше, сам малюнок, сам, ну, це такий, знаєте, ну просто чудово. Обіцяєш зробити щось з херсонських краєвидів? Так. Що це, ще не додумала? Навірно, Дніпро. Виставку розмістили в залі каталогів обласної книгозбірні. Виставка буде діяти ще до кінця літа. І ми запрошуємо усіх бажаючих подивитися та отримати приємні емоції, враження від таких прекрасних картин. Оксана Стремнова, Григорій Шматко. Хмельницька регбійна команда «Буревісник» 2006-2007 років народження стала переможцею першого туру фіналу Чемпіонату України в Кривому Розі. Тренер «Буревісника» Олександр Мігунов повідомляє, протягом 2 днів змагалися 10 юнацьких команд України, які вийшли до заключної частини змагань. У кожної команди було 3 зустрічі в день. Перший день ми зіграли 3 матчі, виграли всі. В другий день ми зіграли ще один відбірковий, один полуфінальний, один фінальний матч. Всі матчі виграли з переконливим рахунком, набрали в кожному матчі бонусні очки. Тобто зробили такі вагому заявку на те, щоб в другому турі перемагати, отримати чемпіонські медалі. Другий тур фіналу Чемпіонату України, каже Олександр Мігунов, відбудеться наприкінці вересня в Ірпіні. Нападник «Буревісника» Ян Пастежевський каже, до фіналу національних змагань гравці готувалися. 1,5 години. Кожен день. Ходили на легку атлетику, ходили в спортзал і тренувалися в залі, грали регбі, відрабатували комбінації наші посих. Хмельницька академія змішаних бойових мистецтв «Дамаск» здобула перше командне місце на чемпіонаті НАГА. Змагання відбулися в Німеччині, в місті Лімбург. У чемпіонаті взяли участь близько 1300 учасників із різних країн світу. Більше в сюжеті Андрія Гуменного. Далік проход перший. Проход. Во, на бачок. На чемпіонаті НАГА спортсмени змагалися у 2 розділах, розповідає президент Академії змішаних бойових мистецтв «Дамаск» Дмитро Павлюк. Майже всі виступали в 2 категоріях. Це була боротьба в кімоно, греплінг ноги, і була боротьба без кімоно. Підтримати свого сина Назара Подоляна на змаганнях разом із спортсменами поїхала Тетяна Подолян. Жінка каже, відвідує усі змагання сина. Підтримка в момент, коли виграв. Підтримка в момент, коли програв, вона дуже необхідна як від тренера, так і від батьків. Якщо це буде в подальшому там якийсь великий спорт, то я його підтримую в будь-якому випадку. Захоче він там стати стоматологом, хай буде. Якщо вибере спорт, ну, буду тільки рада. Учасник чемпіонату Віталій Задворний розповідає, після змагань його переповнювали емоції. Я хвилювався дуже, хотів приїхати додому не з пустими руками, а з медалью. Я дуже хотів собі пояса. А коли я переміг, я радів, кричав, дзвонив до мами, тата. Хороший приклад своїм вихованцям показав і сам тренер Дмитро Павлюк. Чудово здобув перше місце у своїй категорії. У мене була велика перерва, якщо брати як спортсмена. Я давно не виступав. Це незвично, але згадав старі відчуття перед виходом, перед килим. Це ота ейфорія, коли перемога, коли руку тут піднімають. 14 спортсменів, котрі представляли Україну на чемпіонаті, отримали призові місця. А деякі стали абсолютними чемпіонами у 2 розділах. Здобувши чемпіонські пояси американської організації НАГА з греблінгу гі та греблінгу ноу-гі. Андрій Гуманий, Віктор Кривий. Новини Поділяцентр. Інформаційний підсумок четверга, 30 травня, ми підіб'ємо о 19 годині. Приєднуйтесь до Суспільного мовника «Поділяцентр».